А яка ситуація загалом в країні? Чи всі лікарні забезпечені теплом, мають альтернативну центральному електропостачанню? Чи вистачить палива для генераторів? І взагалі, які виклики несе зима для нашої медичної інфраструктури? Про все це ми детально поговоримо із Михайлом Радуцьким, народним депутатом, головою комітету парламенту з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. От щойно ми побачили сюжет з Івано-Франківська, там до тепла підключили вже всі лікарні. Ми бачили, що там є і автономне опалення, і запаси палива, і навіть сонячні батареї на деяких лікарнях на дахах. А як загалом по Україні, якщо говорити, чи скрізь усе так добре? Ну, давайте будемо так казати. Ті лікарні, які мають угоду з Національною службою здоров'я України, вони всі, це вже перевірено, мають альтернативні постачання електроенергії, це генератори, 50 лікарень, наприклад, вже мають не тільки генератори, а сонячні панелі. Наприклад, от нещодавно особисто перевіряв, як працює в Київському дитячому центрі хірургії серця. Така сонячна батарея – це одна з останніх, яка була поставлена за, ну, за останні 2-3 місяці. Що стосується постачання тепла? Постачання тепла – це зобов'язання власника лікарень. Власниками лікарень у нас є місцеві громади, але по тих областях, де МОЗ разом з НСЗУ робили перевірки по медичних закладах підпорядкованих, які мають контракти з НСЗУ, там на сьогоднішній день вже практично 85-90% підключення до теплопостачання. Що стосується водопостачання, невелика, але вже, будемо так казати, і немала кількість лікарень мають навіть власні скважини на випадок того, що будуть якісь терористичні атаки, і на Водогін вони теж можуть бути. Ми пам'ятаємо Каховку, ми пам'ятаємо Кривий Ріг, Нікополь, тому зараз лікарні намагаються там, де, ну, будемо так казати, головні лікарі розуміють, що таке керування медичним закладом, вони роблять навіть альтернативне водопостачання. В цілому, на відміну від минулого року, медична система підготовлена набагато краще, але ворог нас підступний, і ми не можемо закладати, що буде не гірше, ніж минулого року атакувати. Да? Тому треба готуватися, що може бути будь-яка ситуація, тому лікарні повинні мати запас. І дуже багато лікарень вже мають декілька генераторів на випадок, якщо один вийшов з ладу або є влучання. Ви зараз наголосили, що це йдеться про лікарні, які мають контракт з НСЗУ, а ті, які його не мають, вони як, ну, вони не зможуть надавати послуги, чи яка там ситуація? В Україні в 2017 році був прийнятий закон про державні фінансові гарантії, і на сьогоднішній день, ну, я не знаю лікарень, а крім приватної форми власності або відомчих лікарень, таких як Укрзалізниця, таких як військові шпиталі, вони не мають контрактів з НСЗУ, вони не перейшли на повний контракт з НСЗУ, Академія медичних наук, ці медичні заклади, але, наскільки мені відомо, ну, в приватників більш-менш все вирішено. У відомчих лікарнях, ну, у Укрзалізниці, у Феофанії також вирішено, бо Феофанія не може собі дозволити не працювати там сьогодні. Кожен другий пацієнт цієї лікарні, він, будемо так казати, людина, яка має бойові поранення, тому там за Феофанію теж більш-менш спокійні. Що стосується Академії медичних наук, ті інститути, які мають угоди з Національною службою здоров'я України, це інститут Шалімова, Амосова, Громашевського, ці інститути, вони мають альтернативне енергопостачання. Пане Михайло, от взагалі, якщо говорити про готовність медзакладу до зими, от що має бути у цьому умовному must-have, так би мовити, списку, щоб визнати, що медзаклад готовий до зими точно? Що медзаклад повинен мати альтернативне джерело енергопостачання, медзаклад повинен мати альтернативне джерело зв'язку, ну, умовно Starlink,
Да, на сьогоднішній день наші лікарні мають приблизно більше тисячі старлінків, сьогодні вже встановлено, але час ще є, невеликий, але час є, і керівники медзакладів повинні про це думати, бо ми ж розуміємо, що в умовах блекауту мобільний зв'язок 5-6 годин, потім його може не бути. Якщо буде більше, ніж 5-6 годин, бо не всі вежі мобільних операторів мають достатньо потужність генераторів. Також має бути все зроблено для того, щоб було теплопостачання максимально не переривалось, і мають бути альтернативні, ну хоча б для тих приміщень, де хворі, ну будемо так казати, реанімаційних хворих, операційних, там має, де вони не зможуть тепло одягнутись. Все ми в умовах війни живемо, все може бути, вікна можуть вилетіти. Там мають бути, ну так, повітрядувки, я їх так називаю, вони якось там мають красиву назву, але я їх так називаю. Також має бути запас ліків, має бути запас їжі сухої, якщо, не дай Боже, щось з харчоблоком станеться. Приблизно отак. І головні МОЗ постійно є штаб, створений урядом підготовки до зими, куди входить і Міністерство охорони здоров'я. Окремо Міністерство охорони здоров'я, комітет, ми проводимо, і Національна служба здоров'я проводимо свої наради і доводимо до місцевої влади, до керівників лікарень, що в них має бути. Будемо так казати, побачимо. Не всі лікарні фізично можна було власними очима перевірити, але ті лікарні, які вже перевірили, вони відповідають тим вимогам, які МОЗ рекомендує при підготовці до зими. Побачимо, зима все покаже, але я думаю, що керівники закладів і місцева влада теж розуміють, що це ж не забажанка особисто міністра охорони здоров'я чи голови комітету. Це вимога для того, щоб рятувати життя наших громадян. Так, будемо сподіватися, що все буде добре. Я вам дуже дякую, що приділили нам час. Це був Михайло Радуцький, народний депутат, голова комітету парламенту з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування.